Чи знаєте ви, як створити безпечне середовище у громадській організації? У зв'язку з вторгненням Російської Федерації в Україну, громадські організації та ініціативні групи стикаються з новими викликами. Про те, як створити безпечний простір для своїх команд, представники 40 організацій громадянського суспільства дізнались на тренінгу «Аналіз ризиків та управління безпекою», який був організований за підтримки проєкту USAID Governo. Під час навчання учасників було ознайомлено з навиками формування безпечного середовища та ситуативною готовністю. 106 учасників – представники громадських організацій з 7 цільових областей проєкту USAID Governo. Дізналися про загальні поняття безпеки. Сьогодні безпека є надзвичайно важливою. Якщо ви знаєте елементарні правила, як убезпечити себе і своїх близьких, якщо вмієте надавати першу домедичну допомогу, то ви зможете ефективніше працювати та допомагати не лише собі, а й іншим. Саме тому важливо бути підготовленими і вміти реагувати на надзвичайні ситуації. А чи знаєш ти, як створити безпечне середовище у своїй організації? Сформувати вміння надавати першу домедичну допомогу у команди організації. Опанувати знання з основ фізичної безпеки. Сформувати та вивчити алгоритми реагування на надзвичайні ситуації. Сприяти формуванню безпечного середовища в офісі організації. Знати правила поводження на територіях, дотичних до військових дій в Україні. Знати, як планувати подорожі в складних дорожніх умовах. Знати, яким має бути тривожний наплічник.